Зірковий армреслінг. Уже за тиждень українці покажуть силу на турнирі «Vendetta All Stars». Це 50-те ювілейне змагання. Воно відбудеться у Польщі у рамках Кубку світу серед професіоналів «Злотий тур». Продовжить Ірина Баглай. Чи не найцікавішим двобоєм турніру має стати титульний поєдинок нашого богатиря Андрія Пушкаря із росіянином Денисом Цыпленковим. На кону титул чемпіона світу, володарем якого є українець. Стати чемпіоном легше, ніж відстоювати титул. Обидва армрестлера у топі найсильніших чоловіків планети. Цыпленкова через його габарити прозвали Халком. 15-кратний чемпіон світу Андрій Пушкар об'єктивно оцінює свого візаві. Неодноразово вже вступав з ним у двобій. Він є найсильніший з усіх атлетів, з якими я боровся. Надзвичайно велика рука, незручна. Це важливо, тому що коли рука велика, ти не можеш повністю використати всю свою силу. Велике зусилля йде на кисті. Це його великий плюс. Він мені незручний суперник. Свої шанси розцінюю приблизно 50/50. Незручний. Навіть для найсильнішого Андрія Пушкаря Олег Жох теж братиме участь у турнірі в польському Румі, де представлятиме Україну. Олег прославився своєю унікальною непереможною лівою. Навіть зовні видно, вона удвічі більша за праву руку. Саме основний моя якби, коронка – це верх. Це поборотися верхом, нав'язати свою боротьбу, нав'язати свою натяжку і нав'язати свою отута. Незручну, можливо, руку. Але цього разу Олегові доведеться змагатися правою, тож велике значення матиме тактика і знання особливостей противника. Від своєї тактики, тобто потужного та миттєвого старту, не відходитиме і Андрій Пушкар. Я стараюсь в один момент всю свою силу как бы, сконцентрувати і ударити нужне мені місце. Хоча силу і габарити в армфайті все ж ніхто не відміняв, вважає ще один український монстр армрестлингу Рустам Бабаєв. Сила саме перша, тому що проти полутонної плити ти якби технічно не грамотний був би, але ти не удержиш її. Плюс габарити, да, там ще много значить, да. Можна за счет антропометрии соперник не может использовать полностью свое КПД. То есть он, то ли можно давить отсюда, то ли можно давить отсюда. Силы будут очень разные. Здесь кисть уже отломается, здесь можно давить намного сильнее. То есть если ты взял вот так или ты взял вот так, разница большая. Загалом у «Вендетті» візьмуть участь армрестлери з 25 країн світу. Він триватиме два дні – 17 та 18 листопада. Ірина Баглай, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер».